Колишній англійський клуб за радянських часів, відомий як будинок офіцерів, був дуже популярним у Катеринославі, зазначають фахівці. Побудований у 1890-91 роках за проєктом петербурзького архітектора Олександра фон Гогена, розповідає кандидат історичних наук Максим Кавун. Це була одна з найбільших, найвишуканіших будівель тодішнього Катеринослава, тому що в ній розташовувався англійський клуб. Англійський клуб – це така форма комунікації місцевої еліти, виникає він в 1838 році. Англійський клуб об'єднував собі дворян, міщан, купців. На відміну від інших міст Російської імперії, туди входили і не елітарні верстви, а ті, хто розбагатів, вони могли туди входити. Він нараховував від 300 до 600 осіб. Тоді будівля була центром комунікації Катеринослава, зазначає фахівець. В цьому клубі проводили вільний час, грали в карти і лото, слухали концерти, читали книжки, була велика бібліотека. Тобто займалися перемовинами, бізнес-орієнтованими перемовинами. Ця будівля відома також виступами відомих осіб. Це, наприклад, артистка, відома актриса Марія Заньковецька, композитор Скрябін, співаки Федір Шаляпін, Собінов, інші. А ще ця будівля пов'язана з українським рухом, підкреслює історик. На початку ХХ століття її частково орендувала місцева просвіта, і там проводили заходи, зокрема ювілейний вечір на вшанування Тараса Шевченка 1914 року. Виступали з лекціями Дмитро Іванович Яворницький, Дмитро Дорошенко, Іван Акінфів, інші відомі наші вчені на тематику української історії. З радянських часів будинок офіцерів був у доброму стані, проте останні 20 років будівля поступово руйнується. Я б відмітив, що інтер'єри її до сих пір фактично збереглися в такому еклектичному стилі рококо-бароко. Там є дуже цікаві інтер'єри. Ну, звичайно, історики архітектури, в тому числі, ми виступаємо за її повне збереження, реставрацію. Єдине, що в 1913 році біля неї побудували фактично як єдиний комплекс театр англійського клубу. Потім зараз він реконструйований в 79-му році, театр Шевченка. То це єдиний комплекс будівель такого культурно-рекреаційного значення. Ну, і не хотілося б його розривати. Тобто ця будівля, на мій погляд, повинна служити якимось культурним, комунікативним, інформаційним цілям. Наразі історичну пам'ятку виставили на аукціон. Стартову ціну заявили більше, ніж 26 мільйонів гривень. Проте історики сподіваються, що нові власники будівлю не знищуватимуть, а реставрують і дадуть їй нове життя. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.